Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі і підписники. Ну що, думали, так легко і просто. Зараз закультивіруємо, до пасочки обсіємося, все по ділу. Коли тут то було. Дощі в нас заливають конкретні. Ну, сьогодні, бачите, встали, звісно. Сьогодні такий праздник, всіх вітаю вас. Звісно, будете відео дивитися завтра, ну а сьогодні такий праздничок святий хороший. Ну, ніколи діватися, ніколи віддихати, треба йти працювати. Бо маємо ми корову, звісно. Так що зараз підемо трошки до корови, поправляємося, попораємо, щось поспілкуємося, щось розкажемо вам на цю. Ну, такі ці, таке. Так що, пішли вправлятися, пораться. Так, кисюнчик вже в мене вправляється. Я тільки встав, очі роздер, усе. Вона вже в сараї сидить. Ти тут ночуєш, що скиє, пожалуйста. Да? О, молодець. Христос воскрес. Воістину воскрес. О, так треба було це, а то зразу. Кисюнчик, кисюнчик. Так, ну що, глядачі, пішліть, подивимося. Так, новим глядачам покажемо, як, за що чого ми живемо, знаєте, як, чим займаємося, де працюємо, за що чого виживаємо. А саме виживаємо за счет коровок. Тримаємо трьох коровок, ну, і живемо, і працюємо. Так, пішли нас познайомимо. Хто мене знав, хто не знає. Так, це в нас Полечка, така сирушка неслухняна. Це в нас Мілка. Бо кажуть, Льоня, тільки фости показуєш. Міланчик, а ну йди попозіруй трошки. Це Мілка. Мілка, звісно, Полька така, знаєте, своїм норовом, свій характер капітально. Міла – це дитя. Дитина з дитини. Взагалі, її погладить можна, воно й тулиться, воно, ну все. А ти чому, кажеш? Вчора була до бика. Ти сьогодні мені не мукаємо. Та вчора парували. Вчора Полька була до бика. Спарували. Не знаємо. Подивимося, як воно, що воно буде. Ну, є в нас, звісно, ще простенька коровка. Про неї не забуваємо. Показуємо. Простячок ось такий є. Зорчику. Ну, Жульчику, це наша умничка така. Простенька, ну, все одно хороша. Ми нею довольні. Гарна коровка. Попалась нам. Брали ми її з телятка. Брав отаким. Поняли? Телятком. Ну як? Ні, півгоду, да, було чи скільки? 5 місяців. 5 місяців було, як нам її привезли теличку. 5 місяців це практично, зараз пишіть, я вам покажу, яка це як 5 місяців теличка. У нас, звісно, не 5 місяців зараз, а 4 місяці. Отакий у нас є ще теж дружочок. Це з-під Мілки теличка. Породи Браун Швіц. Оце отакою взяли зорічку, вигодували і маємо корову. Так що, хто хоче коровку, не стриміться брати там корову зразу, все, я розумію, не в кожного може є і кошти відкупити корову, зразу готову, все. Можна взяти теличку і потихеньку вигодувати, і буде вам коровка. Саме головне, не лінитися. Да? І буде вам тоді молочко. Так, ну а ми що ми? Вичищаємо, вправляємося, дружина вже миє лози. Да? Погнали брати возик і будемо вичищати. Пораться. Знаєте як, там кажуть, Льоня, там те хоч праздники, які є. Коли у вас є корови, у вас праздників немає. Бо коровка – це жива скотина. Для неї треба поратися, годувати, чистити. І так 360 днів в году, виходить. Поїхали. Дуже багато глядачів там кажуть, що Льоня,
Багато сіна в тебе в цьому гної. То не сіно, то полова, то відхід. Сіно не як, дівчата молодці. Дуже сіно не переводять. Гарно. Нема таких дуже великих з'їдків і все. О, кітунчик кидай. Те, що чув. Чуєте, не на лік, каже. Нічого не тилясати. Так, пшить кидати. Так, ну що я вам скажу. Позамочували вже бачки. Позамочав. Вже даю, в общем-то, даю ласуньки, забув, як їх звати. Даю ласуньки, те саме, що й коровам. В общем-то, після 2 місяців, коли 2 місяці отпоїли молочком, усе, вже можна давати те саме, що ви даєте коровам. Ну, тільки в кількість менше, щоб була. Поняли? Корова, я мочу такі бачки, отакі бачочки. Дуже часто питають, що таке бачок? Бачок – це концентрат. Дерть, макуха, соєва макуха, кукурудзяна макуха і ячна макуха. Це все діло перемішую, замочую перед тим, як віддавати минут за 20. І тоді коровкам віддаю. Оце бачок. Телички, дивіться, гляньте. Ось який бачок уже даю. Ось. Отакий теж. Те саме. Макуха, кукурудзяна дерть і ячна дерть. Ну, соєвої не даю. Соєвої дерть дають тільки коровам, які доються. Поняли? На, вставай, ласунчику. Ласуню, ласуню. О, поняли? От такі ці. Так, і дівчатам. Це ви бачите, утреннє правляння. Зночі у яслах нема нічого. Осталась така сама полова, отаке. Ото цим ми підстеляємо коровам. Там глядачі навіть як. Ми раніше його воно собирали, ми його брали і викидали просто на гній. Коли глядачі кажуть, Льоня, там підстеляй не, вичищай з ясел, щоб не було саме так повні ясла. І коровкам підстеляй, буде тобі по ділу. І ясла будуть чисті, і не будеш соломи. Є солома, ну, соломи практично не підстеляємо. Ну як, затовляємо солому для підстилки, то соломи не підстеляємо. Взагалі. О, назорчику. Пробували. Чим годуємо? Годуємо, виходить, у нас така годівля. Бачок, як я вам показав, тричі в день по 2 кілограми в сухому виді. Ну, в сухому виді 2 кілограми наважую. І оце тричі в день таким годую. Плюс сіно. Сіна там теж дуже на цьому. Сіна в день йде 20 кілограм на коровку. 20 кілограм. Не знаю, хто каже, мало, треба давати стільки з'їсти. Ну, в принципі, я ж кажу, їдять, їм вистачає. Даю більше, я ніколи не думав, що можна корову обгодувати сіном. Коли можна, все одно сіном обгодувати. Тоже, багато даєте, вона захлопа з'їдає все це діло, і теж желудочок болить у неї. Так що ото 20 кілограм сіна розділяю на тричі, вистачає по глаза коровкам. Отака на зоділя. Буряка, гарбуза, цього не даю. Взагалі. І круглий год годую сіном. Щоб сказати, корови там голодні, чи худі, чи що. Ось дивіться, по зорці, ну вона ж блистить. Дивіться. Зорічка вона гарна. Вона, оце після розтела. Зараз, звісно, трошки менше вже впало молочко. Кітунчик, скільки вона після розтела? Місяці 3, да, вже? Чи 2? 2 місяці після розтела. Звичайно, пік її молока був 30 літрів. Більше вона не дала, ніж 30 літрів. Це вона з другим телем у нас. Усе. Ну зараз скільки? Літрів 26, наверное, дає. А, 3 місяці, так? Да? Так, 3 місяці після розтела. Зараз на даний момент 26 літрів молока вона дає. То в принципі вона й не похудала, знаєте. Вона хорошо. По брауншіцах, звісно, вони на молоко отдачу дурні взагалі. Їм оце зразу я взагалі аж переживав. Даєш дерті трошки більше, поняли? Потрошку водили ж дерть, потихеньку. Ну зразу там дали 6 кілограм, і хай їдять вони на тім. То молокоотдача цю. Мілку ми догнали до 40 літрів. Страшна молокоотдача. Ну вони, звісно, і худають. Підхудали, звісно, гарненько. Ну, а в принципі, хороші коровки, справні, все. Якщо мілка, бачите, ще трошки вона і не виленяла, то полічка, дивіться. Вона виленяла гарно взагалі. Молодець. Така. Це як лоцман.
Ну нічого, глядачі. Ми пораємося, викидаємо, ну і будемо доїть коробку. Ти ще щось розказав. Погнали. Ну що там? Нічого. Як це нічого? То давай не балуйся, щоб мені було молоко. Так, глядачі, підписники. Ну що? Що в нас вийшов утренній удій? Хочу вам показати. В общем-то, 6 баночок вийшло брауншвіц. В общем-то, 6 баночок і літра. Да? 6 баночок, так. Зорькіного молока. В общем-то, 3 банки. 3 банки. Ну, бачите, як виходить, як тих було 6 банок і літро, то Зорькіно 3 банки. Ну, 3 банки я рахую, що це 10 літрів молока. Бо як кинуться по літражу,
то тут реально 10, в трьох банках 10 літрів молока. Наливаємо ми окремо. Окремо наливаємо брауншвіц, бо дуже багато у нас людей просять. Може, у вас новомодних корівок молочку. От такі ні. Ну, а є, звісно, просять нас, звісно, і зорьке молоко. Нам простеньке, нам нормальне йте молоко. Да? Так що такі ці. Получається, 9 банок. Там питають, по чому продаєте. Продаємо по 70 гривень банку зараз наше молоко. Чую, в райцентрі там і по 90 продають, і по 80 гривень продають. Ми продаємо по 70 гривень на цьому. Получається, скільки ми торгували сьогодні з тобою з утра? 630 гривень. Я з тобою на роботу більше ходити не буду, за такі гроші я маю. Ну і не ходить. Шучу, бачите, глядачі, хоч трошки маломайське, таке трохи ми отак самозайняті, крутимося, вертимося, це у нас утренній удій. Плюс, звісно, щось трошки буде ще обіднього і вечірнього. Так що я з тобою на роботу ходжу. Я з тобою дружу. Отака у нас, бачите, отаку ми собі почали роботу. Через що кажу, тримайте корівок, бо люди так вже розбалують, що по селам не хочуть їх тримати. Невигодно, не цей, не нужне воно тривіки. Ну, знаєте, кожному своє. Звичайно, так воно не постійно буде. Коровка дає молоко нормального, хорошого, на лактаційний період там 3-4 місяці, до 5 місяців вона дає гарне молоко, там по 30 літрів, все. Далі вона пада, кишу. Так що далі будемо робити на халяву. Поки працюємо так. Що виходить зараз по польки? Получається, вона десь в день літрів 18 дає молока. Мілка дає 32 літри молока. Полька буває 20 дає, коли під настрій. Ну так, полька була на це. Ну, полечку ми трохи вшатирили. Ми самі трохи цей. Ми її перегодували з самого початку. Молоко почало гнати хорошо, догнали до 36 літрів, і я її дертю, і я її желудок, да. Думаю, все буде нормально, після наступного отелу ми тепер знаємо, як і годувати цих коровок. Саме головне, коровок не перегодовуйте. Хоч сіном, хоч бачками з дертю, бачок не більше 26 кг у день, по 2 кг діліть на тричі. Ота моя ваша порада. Сіно, ото 20 кг, не пніть на то сіно, капець, бо можна сіном коровку перегодувати. Ну, треба корову примінятися. От такі діли. Так, ну що, дуже там багато глядачів писало, кажуть, Льоня, це ж зараз, поки холодно, поки все. Що ти будеш далі робити з тим молоком, як така ж кількість молока, і десь треба його зберігати. Бо не всі ж зразу приходять, нас забирають. Забирають молоко на протязі дня. Поняли, ходять люди. Прийшли, забрали. От такі діли. Що ми придбали? Хочу вам показати, похвалитися з вами, я думаю, це буде цікаво. Придбали отакий холодильник. Це тупо холодильник. Це мрія дружини. В общем-то, крутились, вертилися. Бачимо, знаєте як, зразу таку суму грошей виділить, ніяк не цей, немає. Якось гроші, коробки, значить, є, значить, гроші крутяться, а таку суму виділить, купити нема. Ну, слава Богу, що потрошку Україна відновлюється, і Приватбанк почав давати... розстрочка частинами. В общем-то, взяли ми його на 10 місяців в розстрочку, цей холодильник. Ось такі діли. Так що, бачите, потихеньку. Оце буквально рік чи більше цієї у них у Приватбанка цієї послуги не було, бо намагалися там взяти, воно війна, нема. А зараз потрошку вже дають. Так що, такі діли. Так що, таку ми взяли красоту. Що сюди влазить? Сюди влазить 30 банок молока. Оце, получається 100 літрів молока влазить в цей холодильник. В принципі, вже в нас є якийсь запас. Ну, а буде коровок більше все, будемо тоді брати те, що, знаєте, як на фермах була молокохолодилка, ота, да? Ото це. Ну, так, плани це такі. Так, ну що, трошки показав, розказав, пишіть тепер по сіно, бо нам коровкам треба сіно ж давати. Кицюнчик, вигребиш для сел, добро? Так, погнали. Вигребиш для сел. Так, пишіть наші закрома, покажу, що у нас тут вже робиться. Робиться, звісно, леле, дивіться. Вже пусте горіще. Якби нормальна погода, то днів через 20 вже можна косити сіно. Ну, з такими холодами, звісно, хто нас, які ми будемо поки дотягнути до нового сіна. Я думаю, все буде нормально. У мене тут ще трошки є сінця. І плюс на будинкові там теж, тільки, мабуть, до сотні ще є сіна. Так що до нового сіна, думаю, ми протягнемо. Звісно. Ну, що саме це, що в мене ящики ще багато, і на будинку в мене ящика.
люцерки мало, глядачі. Мало люцерки. Ну нічого. Що ж зробиш? Трохи з люцеркою прошиб. Люцерки осталося оцей прихалабок. Ну тут тюків, наверное, 30 ще осталось. Через те зараз економлю. Економлю. То я люцерку давав двічі в день, утром і вечором, ячку в обід. Отакий у мене раціон був. На даний час даю люцерку тільки по утрам. Бачите, яка люцерочка. Це теж зіграло свою роль. Від люцерки, звісно, молоко біжить. Від ячки молоко таке. Коли було двічі в день люцерки, там і молочко було повеселіше, звісно. Ну нічого, погнали. Давати коровкам. Так. Оце в тюкові 20 кілограм. Опа! Получається, тюка на 3 коровки вистачає. 3 тюка в день йде сіна. Так що там питають, скільки сіна. Порахуйте, скільки будете годувати місяців. Скільки у вас буде зими. У мене ж я заготовляю так, що в мене виходить, круглий год годую сіном. Поняли? Так що мені треба багатенько. Сінця. Так. Погнали давати. Отаком пижуку. Даємо. Ще не даємо? От, блін, не даємо. Зараз дружина догрібає. Так. Давай. Опале. Дружина за старшою вигрібає. Ділю його, виходить, на такі, бачите, пиджики, воно хорошо в тюках ділиться сіно. Оце казав, останній раз так буду робити. Оце сіно тюкувалося рано вранці, щоб побільше листочків, все. Якщо проста корова, зорька, їсть листочки, все, то брауншвіц їдять, блін, тільки дрючки. Листочки всі в яслах. Не їдять. Кажу, о, оце корова обалденна. Нам так і треба, щоб не запаритися дуже сіном, будемо тюкувати його, пожарі тепер люцерку. Листочки тепер мені не потрібні, щоб були сінові. Чуть не вбив корову. Чуть корову не бив тюку. Тюка. О, от така ця. Так, ну і не забуваємо вже, звісно, за малечу. Всі дамо, дивіться, який пижичок. На мене. Кінчик підчисиш до неї. Оце у нас таке правляння, бачите. Знаєте як, чи що кажу, саме як, заробіток із коровок. Чи все, що там кажуть, та в тебе трактор, в тебе техніки, все, скільки та цьому. Що ти, типа, ну, мерто скажу, Льоня, не розкажу, що цей. Як? Все воно, знаєте, міняється. Колись був заробіток на косілку, на роторку. Понимаєте? Я коли купив косілку роторну, я її отбив буквально за сезон. Я взяв кредит, позичив ще грошей. Моя та время коштувала $2000 косілка роторка. Це перша косілка роторка в нашому районі була. Це, ну, у мене. На цей. Я її за сезон отбив. Понимаєте? Роботи було валом повно на цьому. Получається, сіялку ми брали. Ну, я тоді брав совхозі у нас. На сіялку заробітки були. Обалденні на цьому теж. Як? Щас на косілку заробітків? Нема. Ноль. Косють тільки для себе. Кончили заробітки з косілки. Сіялку там брав на цьому. Теж ми дебела сіялка заробляли, скажи. На цьому. Щас із сіялки ноль. Люди коров не хочуть тримати. Сіять нема кому. Якщо крупні фермери, які вже почали трохи обживатися, всіх є свої сіялки, всі користуються своїми сіялками. Заробітків сіялки нема, ноль, в принципі. Сіять тільки для себе, да? Для себе, для своїх корівок. На цьому. Прес теж. Коли купили, ми буквально прес за пару років, да, ми його відбили. Потихеньку на цьому. На даний час, вже прошлий рік показав, що, в общем-то, якщо то були ще коробки хоч трошки, вже прошлий рік показав, що коробки все. Ноль. Коробки люди вбувають, на прес заробітки ноль. Прес тільки для себе. В общем-то, все, як, все минає,
А коровки як тримали 15 років назад, заробляли з них щось і виживали з них як, ну хоч щось. То і зараз, в принципі, нас коровки годують. Саме головне заробіток – це з коровок. Як? Все вічне, як? Все проходяще, а коровки вічні. Так що тримайте коровки, бо коровка як? Коровка і себе прогодує, і вас не обиде. От такі діли. Ну нічого, глядачі. Кому понравилось таке відео, звичайно, ставимо лайки, коментуємо. Всіх, звісно, зі святом. Дай Боже всім здоров'ячка. Ну і все буде Україна обов'язково. Пока-пока.